Я навчився розмовляти з деревом, але не я розмовляю, це деревина зі мною розмовляє. Вона мені показує, що з нею робити. Це роботи Анатолія Козака. Художнім різьбленням він почав займатися у 40-річному віці після важкої хвороби. Доля підкидала Анатолію різні випробування: трагічна смерть дружини, поранення на службі, посттравматичний синдром, зловживання оковитою, інсульт. Права сторона в мене повністю була паралізована. Це нарушення дуже серйозної моторики ноги і руки. На мені поставили, як кажуть, крест і сказали, що я інвалід по життю. Я своїми силами на протязі півтора року я займався собою і почав робити для себе інструмент, щоб працювати з деревиною. Споглядаючи роботу Анатолія Козака, важко повірити, що насправді різьбяр не має спеціальної освіти і не проходив майстер-класів. На запитання, звідки ж тоді знання і як народжуються дерев'яні ікони, відповідає. Мною керує вища сила, це інформаційна вселенна, це Создатель, Бог. Я не можу малювати, бо у мене моторика руки дуже нарушена. Я це все переробляю в голові. Я роботу вже бачу, яка вона є, які породи деревини. Коли дивлюся на свої роботи, я дивлюся на них і думаю, хто їх робив. Але це робив я. Це все ручна робота. Майстер працює з деревиною, якій понад 40 років. Це і яблуня, груша, слива, вишня, а також горіх, клен, липа та інші. Анатолій розповідає, що для творчості бере дерева тільки з землі своїх пращурів. Це Дністер, Новоужський район, Стара Вушиця. Це деревина дуже енергетично чиста. Дерево ще на землі, воно живе. І люди його все одно зрізають на дрова. Я його беру в роботу, але перед тим, як його зрізати, я так само читаю молитву. Над іконою Божої Матері «Радість всіх радостей» Анатолій працював 1 рік і 2 місяці. Для її виготовлення використав 13 пород деревини. Ця робота має 156 основних деталей та 153 допоміжних, які заховані від ока глядача. Ікона оздоблена коштовним та напівкоштовним камінням. Я працюю тільки з живим кольором і текстурою. Я не тоную. Я не підкрашую. Багато робіт роблю на закази, багато виставок у мене і в музеях, і просто людям показую, і в Верховній Раді. Всі мої роботи – це сповідь. Сповідь краси, сповідь чистоти. Анатолій Козак бере участь в благодійних проєктах, навчає різьбленню дітей-інвалідів і мріє разом з однодумцями побудувати реабілітаційний центр для учасників АТО і ООС. На День села Шебутинці на запрошення земляків майстер вперше зробив виставку робіт на батьківщині своїх предків. Я такого ще ніколи не бачила. Зараз у нас такий непростий час в Україні. Хай би люди трошечки змирилися, трошечки були добріші. Відчули цю любов Божу від Анатолія і перенесли в наше рідне село.